Одеський припортовий завод запуститься вже 1 лютого. Постачання сировини забезпечують за давальницькою схемою компанії «Енергетичний еквівалент». Розповів про це перший заступник генерального директора припортового Микола Щуріков. Каже, що угоду з компанією вже укладено. Підприємство позиціонує себе на ринку як постачальник імпортного газу. Уже 1 лютого запустять агрегати з випуску аміаку та карбаміду. Згідно з підписаною угодою, енергетичний еквівалент забезпечить припортовий завод сировиною для виконання 4-місячної виробничої програми. А ось за непідтвердженими даними, готову продукцію тут навіть ладні транспортувати українським споживачам, оскільки в наявності є залізничний парк.